Сухопутний транзит українських сільськогосподарських товарів через Польщу поновлено. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Натомість Росія продовжує блокувати інспекції суден в територіальних водах Туреччини. Таким чином, зелений коридор працює нестабільно, каже Валерія Фурманова, директорка департаменту АПК області. Зерновий коридор, той, що морем, він працює із затримками, проблемами, але працює. Наше збіжжя їде в країни Африки та Азії. 2021 рік був урожайним. Відтак, в окремих господарствах досі зберігається нереалізована продукція попередніх років, зазначає посадовиця. Кожен рік в області є певні залишки, які потім протягом певного періоду реалізуються або використовуються для власних потреб. На сьогодні теж аграрії мають залишки, десь близько мільйона тонн різного збіжжя, яке зберігається і в зернорукавах, і на сертифікованих елеваторах. Залишок урожаю з минулого року є у господарстві «Рассвіт» в Новоукраїнському районі. В надлишку кілька тисяч тонн кукурудзи, пшениці, а ще насіння та ячмінь. Їх зберігають у власних ангарах. Ми, так як вже зі стажем роботники, то завжди готувались до цього, і таких ось ангарчиків, як ви бачите, де поміщається 3, 5, 6 тисяч збіжжя, то їх у нас 10. Втім, ангари треба звільняти і готувати під новий урожай. Надлишок використовують для внутрішніх потреб, чимало продукції постачають для ЗСУ. Збіжжя реалізовують в тому числі через посередників. Тож щодня на вагову господарства приїздять фури трейдерів. За день можуть обслуговувати понад 20 ваговозів. Заявку скидають, без заявки ж нічого ми не грузили. Заявку скинули і тоді відгружаємо. Як часто, можуть бути кожен день, може через дві неділі, може через три. Смотря як там в портах установка, і беруть, в принципі, по допустимій вагі, скільки положено, там 22-23 тонни, скільки допускається по нашим час українським дорогам цим. Коротше, дозволена маса до 40 тонн, обща там, цього більше не грузимо, бо дорог і так немає. Нині навантажують машини кукурудзою. Збіжжя повезуть в один з портів Одещини. Коли стоїмо, бувають і проблеми з кораблями. Не завжди є кораблі. Як довго бувало, що стояло? 6-7 днів і більше. І як ви цей час? Просто чекаєте? Просто ждемо. А живете де? В машинах. Живемо в машині. Скільки ви так можете в рейсі проводити? 3-4 місяці. Ціна на збіжжя фермерів влаштовує не завжди. Через війну втрачають десятки мільйонів гривень. Микола Макодзеба каже, в такій нестабільній ситуації виручають низьковідсоткові кредити від держави. Якщо ми перед війною кукурудзу продавали по 8200 за тонну, то сьогодні продаємо 6400. От і вважайте, 2000. Ми десь 12 тисяч тонн кукурудзи мали на 2, це десь майже 30 мільйонів грошей ми втратили тільки на кукурудзі. 30% нереалізованої продукції залишається на балансі іншого підприємства «Агровіста», а саме цукру та зерна. Керівник підприємства Павло Фесюк вважає, якщо допустити зупинку дії зеленого коридору, наслідки для української економіки будуть вкрай негативними. Це буде відображатися в тому, що буде зменшена валютна виручка в Україні. Відповідно, зменшення валютної виручки – це зміна тиск на курс гривні. З другого боку, будуть якісь складнощі з розрахунками з боку аграріїв, і це буде впливати на весь ланцюжок сплати податків, оплати операції, ефективного ремонту техніки. А якщо аграрії будуть економити на всьому, то ми перейдемо до збиральної кампанії, по суті, якби з послабленими можливостями аграріїв. Тому це дійсно критично, цього не можна зупиняти. Втім, попри труднощі, аграрії регіону продовжують працювати, підлаштовуючись під погодні умови. Зокрема, удобрюють майбутній урожай озимої пшениці. Анна Гончаренко, Євгенія Ніколаєва, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.